Депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин вдячний українським захисникам, волонтерам та всім небайдужим людям, які кожен на своєму місці борються проти ворога, що третій тиждень нищить українські міста і села, вбиває дітей, жінок і просто невинних мирних людей. Я хотів би подякувати нашим захисникам, хотів би подякувати тим волонтерам, які роблять все для того, щоб тил, скажімо так, працював на ЗСУ, працював на тих людей, які зараз перебувають у зоні активних бойових дій. Стосовно нашої діяльності, я десь дотримуюсь цього принципу, що про добро не варто десь популяризувати. Просто хочу зробити такий заклик, щоб кожен робив те, що може, що в його силах. І зараз якраз дуже важливо комунікувати і допомагати те, що хто в чому є сильний. Потрібні зварники, значить, ти зварник, ти зобов'язаний там допомагати. Хтось може щось привезти, хтось може допомогти приготувати і так далі. Необхідність гуманітарної допомоги для України, вона буде тривати роки. Депутат зізнається, ніколи не думав, що у 21 столітті у центрі Європи відбуватиметься така жорстока війна, яка вже забрала тисячі людських життів. Ніколи не думав, та, що ті слова наших бабусь, які пережили, зокрема, мої бабусь, дідусь, які пережали взагалі військові дії, та оці такі хліб закручений в 3-літрових банках, оці всі речі, я ніколи не думав, що ми з цим також будемо перетинатися. Тобто 21 століття, цивілізований світ і настільки така неадекватна поведінка агресора. Сергій Волошин каже, важко підібрати ті слова, щоб описати те, що робить проти нас агресор. Депутат переконаний, за всі злочини ворог заплатить. Нереально знайти тих слів, якими, в принципі, можна передати ті дії, які проти нас вчинила країна-агресор, Росія, зокрема, оцей путінський режим. Я щиро переконаний в тому, що все ж таки настане час, і вони всі за це заплатять найдорожчу ціну, тому що вони забрали найдорожче, що у нас було, вони забирають, продовжують забирати життя людей, життя дітей. І оці всі травми, знаєте, оце покоління, яке це все побачило наглядно, вони ж будуть цією травмою жити. Як і всі українці, Сергій Волошин вірить у перемогу України, адже таку згуртованість та взаємодопомогу не здолає жоден окупант.